Ми продовжуємо цикл волонтерськими стежками. Цього разу наша знімальна група супроводжувала волонтерів з Білої церкви. Вони практично переселилися в зоні АТО. Щодня їздять на передову південної лінії фронту. Їхнім маршрутом щоразу лунають вибухи, а до терористів подекуди менше, як кілометр. Про те, як з ризиком для життя волонтери доставляють необхідні речі бійцям, Вікторія Пластун. За кермом Павло сьогодні він веде машину попри хворобу і високу температуру. У дорозі вони з Ігорем чи не щодня. І вже не гірше за військових знають позиції терористів. Ми їдемо зараз по дорозі, яка розділяє лівою стороною і правою. Лівою руку будуть у нас, скажімо так, терористи-бойовики. По правою руку наші защитники. З тих териконів буває, ведеться вогонь. З боку терористів, як би наші ребята поки держуть нормально, вбиваються. У дорозі на передову важливіші за дорожні правила безпеки. У нас машина біла і желательно не останавливатися. Скорость повинна бути мінімум 100 км в час. Там, в принципі, можна безпечно проїхати. Волонтери кажуть, небезпечними дорогами везуть речі, які можуть уберегти життя бійців. Рація, веземо на передову ребятам. Тому що нехватка у них. Нету зв'язку, да, вообще у них. Там одна рація нещасна на 5 чоловік. Теплі речі, чуть-чуть питання, чуть-чуть медикаментів. Це дорога на Гранітне. Тут лунають постріли. Ми їдемо вже нею годину і не зустрічали жодної машини і людини. Проте бачимо ось такі от розмальовки терористів. Це розтрощений мінометним вогнем ліцей у Гранітному. За кілька кілометрів від нього – позиції терористів. Знімати тут небезпечно, попереджають військові. Кажуть, якщо вороги побачать камеру, можуть почати обстріл. Тому, як передають привезене, знімаємо з машини. Що, буде товарний зв'язок. Військові від'їжджають з новою рацією на старенькому обстріляному УАЗіку. Рушаємо далі і ми. Якраз ось ця перша лінія оборони, ось за цим полем. Там зараз наші ребята зараз стоять і тримають лінію оборони. Це, в принципі, найбільша передова, перша лінія. З дороги волонтери щоразу телефонують своїм підопічним. Ті, хто ближче до лінії фронту, часто змінюють позиції. Ви там же, де ви були, на той же позиції? Все, я зрозумів. Хорошо, тоді ми десь через хвилин 20-25 будемо у вас. Маша з Ігорем на передовій – найчастіші гості. Волонтери передають привезене і ми рушаємо назад. Маємо дістатися безпечного місця до темна. Прострілюється дорога? Ну, буває. Буває, ну, в основному в темне час суток. Коли темніє, починає і по фарам дивимося. Спершу виїжджаємо полями. Волонтери кажуть, тут їм легше розповісти про свою роботу. Хлопці, за вами стоїть вся Україна. Якщо вам перемоги, а ми пам'ятайте, що тили у вас є, і ми будемо намагатися робити все необхідне, щоб вас тут обігріти і забезпечити. Тут уже українська символіка. Це означає, ми в безпеці. Територію контролюють сили АТО. Вікторія Пластун, Микола Маковон, Перше національне.